Кінокиїв. Уікенд. Тижневий дайджест кіноподій. За стійкою Микола Полосін. В моєму кінобарі для вас все найсмачніше. Новини зі світу кіно, інтерв'ю з кінопрофі та саундтреки до культових фільмів. Кінокиїв. Уікенд. На Київ FM. Друзі, всім привіт! Звати мене Микола Полосін. Це проект «Кіно-Київ», у якому ми щотижня, так, ви пам'ятаєте, щотижня говоримо про кіно із кіномейкерами. Я їх називаю кінопрофі, ті люди, які створюють кіно, які розвивають кіно і говорять про кіно. Ну, а я долучаюсь до цих розмов. Сьогодні в нас в студії режисерка, сценаристка Марина Р. Горбач. Власне, це власниця, да, можна сказати, авторка, режисерка і сценаристка фільму «Клондайк». Це саме той фільм, який вперше у категорії ігрового кіно буде представлений, а точніше вже представлений на Санденсі. Добрий вечір вам. Добрий вечір, дякую за запрошення. Просто багато питань, багато вже реакцій є у мережах на ваш фільм, да, і поговоримо про фестиваль, Марин. Поговоримо про фестиваль, про його формат, чи наскільки важливо для вас саме бути офлайн на таких подіях, чи можливо онлайн теж як варіант на сьогодення. Про героїв фільму, так, про саму історію. Про саму історію, вона трагічна, на жаль, для нас, для українців, яка відбулася, власне, 2014 року. Це авіакатастрофа, друзі, літака MH17, так, Malaysia Airlines. Це торкнуло і вас, і в частині фільму, а точніше, у фільмі є і ваша особиста історія. Розкажіть, от з чого починалося, да, отой, можливо, день, який став у липні 2014 року, поблизу селища Грабове, і потім як ця історія зі створенням фільму розвивалася? Ну, я, як і багато українців, дуже щільно слідкувала за подіями, взагалі, 14-го року, починаючи з Майдану, і ще з попереднього Майдану. Тобто я, в принципі, сильно підключена до всіх подій. І 17 липня – це ще був мій день народження, і я мама. І в мене на той момент була зовсім маленька донечка. І, звичайно, коли стаються такі трагічні події, ти розумієш, що ніякі там лозиці або пояснення, вони не підпорядковуються, сприймається це особливо митцями, можливо, я не знаю, бо я була в той момент аж так сильно вразлива. Вони сприймаються неймовірно сильно. Тобто це якісь такі творчі імпульси, про які ти потім тебе настільки це шокує, що тебе цей творчий імпульс він тримає тебе досить довго. І я пам'ятаю, це ж іще моє день народження кожного року, там, наприклад, там 14-го року відбулося, події відбувалися. Спочатку це був шум, всі переживали, всі були в такому стресі, думали, що все. Насправді Європа не зможе не відреагувати на таку величезну катастрофу, точно будуть санкції, точно війна закінчиться. Ну, тобто були різні такі думки, різні настрої. Потім пройшов рік, другий, третій, там 17 липня приходить. Я ж кожного року пам'ятаю про те, що ще в цей день відбулася катастрофа, і розумію, що градус понижується. Але... Тобто ви побачили, що, скажімо так, ну не інтерес, а можливість знайти рішення в трагедії, які стали, знайти винних, подібне, воно абсолютно стоїть або на місці, або... Мене просто дуже сильно зачепило те, що якщо така кричуща подія забувається, в медіа навіть міжнародних, хоча б це повинно було їх стосуватися, так, і кожного року це повинно було бути набагато більш обговорювано, або суд мусив би бути швидше. Ну, мені здавалося, що якось це не йде так, як мало би бути. То що вже говорити про локальну українську війну, про українців в медіа європейських і міжнародних, якщо навіть про своїх, в принципі, забувається досить швидко. Тобто так, в Україні здається, що весь світ слідкує за нашими подіями, але весь світ слідкує за нашими подіями тоді, коли ці події з'являються в медіа міжнародних, коли є, от як зараз, на кордон привезли зброю, значить весь світ про це говорить. Але від того, є зброя на кордоні чи нема, війна жодного разу, ну, на жоден місяць не припинилась. І жертви є постійно, просто немає в медіа, і нібито таке відчуття, що цього і не відбувається. Ну, це ж не так, ми ж про це розуміємо. Тому, власне, оце погляд на війну і бажання зробити таку, як я його називаю, реплейсмент, тобто таку зміну місцями, поставити іноземців на наше місце, а нас на місце іноземців,
місто, тому що в фільмі «Клондайк» місцеві жителі, вони головні герої, незважаючи на те, що катастрофа міжнародна. Так, і навпаки, іноземці, які потрапляють в село Грабове на дуже короткий термін, вони нібито стають такою символічною статистикою, так як українці іноді виглядають в міжнародних медіа, тому що дуже часто українці в міжнародних медіа це не якісь окремі люди, імена яких там знають читачі, що нормально. Це певна статистика, яка потрапляє в медіа, робить якийсь певний шоковий вау-ефект. Люди переживають, тому що вони розуміють, що це щось глобальне відбувається. Ну, але на тому все і закінчується. Виходить, що ви кажете про те, що історії подібного характеру забуваються, на жаль, Європою і світом. І я так зрозумів, що ваша місія була показати дійсність, яка є, яка не відпускає, і якось, не знаю, закликати Європу, світ до чого? Ну, я такими от категоріями зовсім не оперую. Це дуже важко починати фільми так на себе навантажити, що ти таку маєш величезну місію. Ні, просто я особисто... І тема велика, Марин, тема дуже велика. Ну, тема велика, але не потрібно її, як вам сказати, коли про великі речі хочеш говорити якимись величезними мазками, це, як правило, не попадає взагалі ні в кого, тому що це така глобалізація без якоїсь персональної влучності, я би так сказала, персональної виразності. Тому у нас і фільм, він дуже-дуже локальний, він дуже маленький в плані того, що це родина. Вони знаходяться в одному місці, ми дуже близько до героїв, ми переживаємо через них. Так, ми переживаємо на фоні події MH17, це правда. Але коли ви подивитеся фільм, ви зрозумієте, що трагедія цієї місцевої родини, вона в якийсь момент навіть стає більшою, ніж катастрофа. І в цьому я бачу величезне не своє завдання, я бачу свою режисерську точку зору в тому, щоб життя одного іноземця, одного українця точно були рівними, розумієте? Щоб про Україну в цьому плані не згадували тоді, коли загроза є Європі, а тоді, коли загроза є українцям. Тобто це такі самі люди. Ну, оце мистецька матерія, для мене. Тобто у фільмі, у фільмі, якщо не помиляюсь, принаймні із того, так, що там три герої лише. Так. Три герої, і ви кажете зараз про локальність. Це локальна місцина, так. Де, власне, живуть, да, ця сім'я живе, так? І, власне, локальна місцина, де всі події відбуваються навколо цього будиночку. Так, вони просто опиняються от в центрі катастрофи, тобто вони в одну секунду стають просто її активними учасниками через те, що падає літак прямо на їх село. І їх життя і драматургія фільму, вона вибудовується саме цими обставинами. Тобто у вас на чому ви хотіли, от люди, да, от власне про фідбеки, про фідбеки перших глядачів ми ще поговоримо. А один з них там є про те, що панорами, от да, ви не фокусуєте там на чомусь конкретному. Є три герої, це теж локально, да, мені здається, що люди можуть зрозуміти суть фільму не з великою компанією акторів, да, а точніше персонажів. У вас є панорама, у вас є історія, у вас є, із того, що в мене поки є, поки фільм не вийшов у прокат, рухи автомобілів, і, якщо не помиляюсь, то бук, як вивозять бук. Подивитися, я ж не можу так спойлерити. Це у тизері. Якщо він є в тизері, значить ми про це можемо говорити. У нас є, ми знімали кіно в 2019 році, влітку і восени. Почали у 2019? Ні, 2019, тобто літо, осінь 2019 року, це були вже зйомки, а підготовка і все інше ще з 2017 року почалось, бо це ж так швидко не відбувається. Ми на той момент могли оперувати тільки цими фактами, які вже були відкриті. І, власне, фільм, він не є дослідженням, таким поліцейським розслідуванням чи розслідуванням для суду, він є певною констатацією певних фактів, що от так було, і він дає можливість глядачу самостійно розбиратися або навіть цікавитися в тому, як можливо це було, чому це так було, яке право мають люди себе так поводити, розумієте? Тобто воно от задає оці от всі питання. І якщо говорити про спосіб зйомки, я дуже добре відслідковувала свої власні почуття тоді, коли сталася катастрофа, коли ми почали про неї
багато думати, багато чути в медіа, всі шукали інформацію, потім трошки звикали, потім життя знову починало бути нормальним, да? І так далі, так далі, так далі, так далі. І камера, власне, вона передає, моїм завданням було в камеру вдихнути, власне, ці почуття людини, яка є спостерігачем. І коли ви подивитеся кіно, ви побачите в ньому таку тримірність, і про неї теж пишуть вже критики. Мені здається, що, можливо, саме ці три виміри, вони і стали привабливі для Санденсу, тому що вони побачили якусь іншу манеру оповіді. Є катастрофа в одному вимірі, прям відразу в одному кадрі, є родина, і є оце дихання почуттів людини, яка спостерігає за життям людей на кордоні, за трагедією, за війною, але вона не є в цій локації. Ви знаєте, Марин, ви згадали про локацію, да, про героїв, і оця от величезна діра напівзруйнованого будинку. Мені це знову ж з тизера, да? Із того, що в нас є тизери, і фото знову ж таки з тизера, да, якщо так говорити. Ця напівзруйнована будівля, ця дира, так? А він, мені здається, асоціація якогось чогось незаповнення, знаєте, незаповненої прогалини, незаповненої проблеми, незакритої проблеми. І я так розумію, можливо, це мої, знаєте, такі здогадки, що ця перспектива цієї діри в стіні, да, напівзруйнованого будинку, вона буде проходити крізь увесь фільм, бо, можливо, це асоціація з тим, що ще не загоїлось, не вирішилось і відкрито, як та стіна, куди герої хочуть поставити євровікно. Це вже, так, це вже глядачі, нехай кожен сам для себе знайде правильну назву. Я би точно і в фільмі, і в репортажах би не давала би глядачам якісь точні відповіді, щоб вони, знаєте, мали якусь таку вказівку, як саме їм дивитися кіно. Вони його як приймуть, то от те відчуття, з яким воно їм зайде, воно буде їх. Окей, щодо назви Клондайк. Да, да, так. Назва символічна. Назва символічно-стратегічна, так. Тому що ми раніше була інша робоча назва, вона була більш місцева, і ми розуміли відразу, що хочемо виходити на ширшу аудиторію, і відразу розуміли, що ми хочемо починати зі Штатів. Чому? Тому що тема «Імаж», вона близька Європі, і було зрозуміло, що багато фестивалів може зацікавитися фільмом, звичайно, якщо він буде якісним, цікавим. Але, в принципі, таким викликом було почати зі Штатів, тому що вони дуже далеко. І ігрового кіно в конкурсі Санденсу, власне, українського, ще ніколи не було. І це був такий момент, ну, такого челенджу. І тема така, що нам здається, він може, прийшовши зі Штатів, ще гучніше зайти в Європі. Тобто, коли фільми все одно приходять європейські, починаються зі Санденсу, вони мають вже якийсь такий блиск для європейців. Да? Це вже цікаво. Це ефект, да? Своєрідний ефект Штатів. Так, величезна, так, це ефект держава. Штатів, да? Так, складніше, так, напевно, зайти умовно там з Європи, да, у Штати, ніж, так, якщо вже поталанить. Да? Так. А ми вам бажаємо, щоб вам у вашій команді потолонило на Санденсі. Окей, тому назва, власне, була такою, так, щоб піднімати теми локального місцевого населення, завойовництва, індустріалізації Донбасу, говорити про частково політичні проблеми, політичні причини війни, хоча я особисто впевнена, що у війни є одна єдина причина, то воювати або не воювати, для цього є одна єдина причина. Але всі ці от чинники, вони допомагають різним абсолютно лідерам думок підключатися до фільму, як критикам, як політичним оглядачам, як людям, які феміністичним організаціям, тому що я жінка-режисер, це очевидно, що належу до певної гендерної теми, зараз дуже популярної. Тобто всі ці чинники ми підключаємо, максимально залучаємо до фільму. Тому було таке прийнято рішення стратегічне, щоб в категорії фільмів, коли прийде американський глядач, у них був вибір з 10, і щось їм з цих 10 було би трошки ближчим,
ніж інші. Тому ми прийняли таке рішення. Поки що працює. Окей, і щодо головних героїв, так. Мені сподобалось. Мені подобається простота, і ви їх називаєте Ірка Толька. Толік. Да? Ага. І Толік. Ну, це не Ірина Анатолій, ну, да? Це не Іра і Толя, а просто Ірка і Толік. Ну, да. От в цьому щось є, мені здається. Ага. Простота сприйняття, да? Бо ти сидиш і бачиш, що такі люди в кадрі, як так. ти. І, можливо, це легше сприймається, сама історія. Так, вони абсолютно прості. Актори зробили неймовірну роботу, дійсно. І мені дуже подобається географія наших акторів, тому що Оксана Черкашина, вона з Харкова, яка зіграла Ірку. Сергій Шадрін, він з Жашкова, село під Жашковим. Яріка зіграв Олег Щербина, він з Кривого Рогу. Так. Тобто це рок-н-рол. Люди, які точно знають специфіку регіонів, мова і побут. Ну, класний ансамбль дуже. Щодо, давайте до Санденсу повернемось в ці дні, да? От цей запис вийде, друзі, цей запис вийде у суботу, це в нас буде 29 вже січня. Угу. Результати будуть завтра відомі. Вночі, завтра. Але сам вночі. Фестиваль по 30 січня триває, так? Да? Так, тобто якщо, наприклад, фільм «Клондайк» буде одним з переможців, то у нас буде ще два додаткових покази на Санденсі, і це означає, що ще аудиторія буде більша, тому що ну, переможців дивляться. На них купують квитки, і це теж добре. Щодо онлайн-формату, Марин, скажіть, наскільки складно прийняти, бо я часто говорю з кіномейкерами, да, які, ну, скажімо так, не дуже гуд відгукуються в тому сенсі, що було б класно наживо. Ясно, що живі івенти — це завжди окей. Яке ваше ставлення до онлайн-формату фестивалю, бо це вже, по суті, там увійшло, да, в кінотечу? Такого. Ну, я переконана, якби ми були всі в кінотеатрі, і ці глядачі, які потім навіть писали відгуки, були б з нами в кінотеатрі, у нас би була якась ще неймовірна синергія. Тобто було б круто. І я впевнена, що я би як автор фільму теж отримала б назад певну енергію, відгуки, трошки б сказала, ну, окей, катарсіс був, я би його принаймні побачила. Я поки що знаходжуся в такому режимі стендбай, тому що я виконую певні функції, тобто треба зустрітися з журналістами, треба зробити фотографії, потрібно там відео записати, тобто я от там подивитися, що пишуть люди, але я якби, от я про це вже говорила місяць тому назад, коли робили DCP, я от себе відчуваю на роботі у фільму «Клондайк», я працюю його авторкою, режисеркою, сценаристкою, але у мене не було ще такого моменту, коли б я сіла в залі на величезному екрані з тим зображенням, звуком, який має бути, з глядачами, прислухалась до їхнього дихання. Такого не було, я сподіваюся, таке буде в Берліні, і мені особисто цей день важливий, тому що мені теж потрібна віддача. Я багато вклала особистих емоцій і сил в картину, і без глядачів, ну, без живих глядачів, вертається маленькими краплями. Мені здається, знаєте, взагалі є фільми, які варто тільки дивитись в кінотеатрі. Ну, якась там особлива така атмосфера, типу, ти глянеш на комп'ютері, в телефоні, наприклад, це інше сприйняття. Ми навіть робили такий експеримент, ми включали вдома на комп'ютері, от коли там діти ходять, коти бігають, собаки, якийсь там шум, ще щось, сусіди стукають, типу, можемо ми взяти якусь увагу у глядача, чи не можемо? Так, щоб себе заспокоїти. Ну, це складне питання. Окей, добре. До відгуків переходимо, власне, відгуки, рецензії, да, після вашої прем'єри. Так. Прем'єра, яка вже відбулася в рамках фестивалю Sundance. Кілька зачитаю, так? Це ті відгуки, які є на вашій сторінці у Facebook, друзі. Марина Р. Горбач, на її сторінку можете заходити, і на сторінку самого фільму «Клондайк», там також є вся інформація щодо фільму, рецензії, життя фільму в рамках фестивалів, які ще будуть продовжуватись, один з них – Берлін. Наступний, як мінімум, ну, а поза ефіром Марина також сказала, що є деякі ще цікаві моменти, але поки вона про це не може говорити, тому підписуйтесь і слідкуйте за життям фільму «Клондайк». Тож, до відгуків, Марин. Що люди пишуть? Сміливо, брутально, відданість Ірки захищати свій дім, дивує, так, дитину захищати попри небезпеку. Відданість Ірки захищати свій дім, дитину попри небезпеку. Панорами та акторська гра сподобалась. Ну і власне про дірку в стіні ми вже поговорили. Це те, що власне така історія. Що ви скажете, от додасте до цих невеличких відгуків? Їх
достатньо було? Що казали люди, ті, які побачили? Ну, є, звичайно, більше. Це був перший день, тому ми так швиденько оформили, щоб була... Я дуже за групу свою переживаю, тому що мені здається, що вони теж зробили неймовірну роботу, і вони мають право теж знати, що люди говорять, як вони ставляться до картини. Я не думаю, що у нас брутальне кіно. Я думаю, що воно просто реалістичне, особливо в фіналі. І думаю, що це дуже складно для глядача в комфортних умовах стикатися з реальністю і болем інших людей і інших територій. Тому що так чи інакше ми в фіналі приходимо до території. І це, очевидно, для них є певний дискомфорт. Але так, ми хочемо, щоб після того, як фільм закінчився, люди думали про те, як вони там живуть, як у них там взагалі життя, як це так може бути, що посеред Європи з 14-го року і по досі відбувається війна. Ми би не хотіли людей заспокоювати і говорити їм, що ну не переживайте, ми все поборемо. Так, ми боремося, але ну, це складний шлях. Тому так. Ну і я впевнений, що у вас попереду ще великий шлях, Марин, і я бажаю, щоб цей шлях був успішним. Про те кіно, яке ви знімаєте, це дійсно важливо не тільки так для України самої, а щоб нас знали. Так, це історія, яка трагічна, і ви допомагаєте людям зрозуміти більше, наскільки це біль людей і наскільки треба підтримувати при тих чи інших подіях в Україні, в інших країнах, в тому числі оцю підтримку, знаєте, оцю підтримку, оцю допомогу, яка необхідна. Як ви на початку сказали, що так, спочатку відбулося, всі говорили, говорили, а потім стихло. Ну, попри те, що ми маленька країна у порівнянні там Штати, інші, так, це ми все одно люди. І люди говорять. І ми не маленька країна. Ну, для порівняння, да, якщо це ми кажемо там Штат, наприклад, величезні держави, тому так, ще хотів спитати про вашу команду, про вашу так. міжнародну команду. Фільм створений, це копродукція з Туреччиною. З Туреччиною, так. Так, і плюс я читав про те, що у вас оператор був з Грузії, до речі, так? Композитор. Композитор, так. Українець оператор, так. Ну, тобто у вас така була міжнародна команда. Яка частина роботи полягала на турецьких кіномейкерах? Повністю весь постпродакшн. Тобто ми відзняли кіно в Україні, і весь постпродакшн відбувався в Стамбулі. Ми там все закінчували, всі роботи. Звукорежисер у нас боснієць, грузина у нас композитор. Чудово. Так, це був концепт. Ми ще думали, що до нас доєднаються поляки, але не сталося. І, ну, тобто якось ми одне одного дуже добре розуміли. І класна була співпраця, особливо з композитором, з В'ядом, з грузинським композитором. Він взагалі він неймовірний. Мені здається, що музика теж є однією з таких знакових речей фільму. Вона мені дуже подобається. От копродукція. Копродукція – це, але фільм на Санденсі і на Берліні він представлений від України. Україна-Туреччина. Український фільм. Так, ну, да, оцей момент, типу, коли рахується, що фільм український, наприклад, або україно-турецький, да? Якась частка має бути. Це український фільм, тому що він є підтриманий Державним агентством України з питань кіно. Це 11 підчинних у розмірі 80% від загального фінансування. Туреччина підтримала 20% від загального фінансування. Тобто є така класична копродукція, коли є мейджор, головна країна, це Україна, історія українська, режисерка українка, автори, тобто там же ж є певні такі коди культурні, за якими рахується чий фільм. І ми, і турки теж його вважають українським. Але зараз ми ще жартуємо з турецькими партнерами, що це найуспішніший турецький фільм початку цього року, тому що на Санденсі це був єдиний фільм від Туреччини, і зараз в Панорамі це теж фільм від Туреччини. І я працюю в Туреччині, мене дуже добре знають там, тому якби і вони поширили наші новини, величезні медіахолдинги зробили. Україні і про Туреччину вони теж. Вони зробили, там ми пишаємося, ну там вони класно зробили, вони вміють це зробити. От тому це добре, що і так дипломати наші, я завжди говорю, що українські дипломати в Туреччині, вони просто якісь такі неймовірні жернова ну, штурхають, вони роблять величезну роботу, і ми слідкуємо за цим. І добре, що є ще і мистецтво, і це не просто так, що
ми прийшли, взяли кошти, щось зняли, і ніхто цього не побачив, а що цього є результат, і це величезні майданчики, величезні платформи, і це фільм, який, так, можливо, він важкий, але він одночасно і ніжний, тому що все-таки я на стороні життя і на стороні циклічності життя. Тому загальне таке задоволення і сатисфакція від цієї копродукції, вона існує. І це дуже добре. Я хотів ще, знаєте, спитати саме про інтерес, зацікавленість фільмом. Вірно, угу. Кажуть, що підтримало і Міністерство в Туреччині туризму і культури. І культури, і, так. Да. І плюс вони взяли там головний мовник їх, так, турецький. Тобто так. Це телетрансляція вже буде також після усіх фестивальних так, подій. Так, ми маємо пройти, угу. Ми маємо вийти в кінотеатральний прокат. У нас є зараз, от якраз на завтра, на другу половину дня, багато великих студій мають з нами one-to-one, один на один зустрічі, тобто ми побачимо, як далі буде, яка буде далі його доля, тому що ми не ризикнули відразу віддати права на фільм сейлс-агентам, тому що у нас було з Росії, до речі, дуже багато пропозицій продати його в Росію, і це небезпечні речі, фільм просто може лягти на поличку, і так буває часто. Тому ми вирішили, що поки що ми мусимо тримати права на фільм у себе, у компанії української «Кедрфільм» і у турецької «Протім», для того, щоб мати можливість самим долучитися до стратегії розповсюдження. Це теж важлива тема, і іноді навіть режисери про це і не знають. Вони випускають кіно, і вони потім не знають, що там відбувається, чому його беруть на фестивалі, чому його не беруть. Це велика-велика тема для індустріального обговорення, як в сучасному світі після коронавірусу проходить дистриб'юція, власне, авторського кіно. Окрема тема, оскільки ми раніше самі робили попереднього фільму дистриб'юцію, ми трошки вже розуміємо, як це все працює. І хочемо от уникнути якихось ситуацій, коли фільм опиниться у когось, де він може бути, наприклад, не показаним або коштувати настільки дорого, що певні майданчики просто не будуть в змозі його купити і показати. Розумієте? Тобто є такі моменти. Тобто я правильно розумію, що фільм може бути куплений якоюсь державою, але не показаний? Так, звичайно. Звичайно. Він може бути перепроданий, наприклад, якщо селс-компанія... Тобто ми хочемо працювати з тими сейлс-компаніями, з тими партнерами. Наприклад, є дуже хороша польська компанія New Europe Film Sales. Вони займаються от останнім фільмом «Валіка». І це дійсно круті партнери, тому що у них бачення ситуації. Так, Васильович, відблиск, так? Так, вони займаються відблиском. Якщо Марина Ергорбач каже «Валік», знаєте, що це Валентина Васильович. Вибачте. Так, Валентина Васильович, я розумію вибір продюсерів, чому вони працюють з цією компанією, тому що вони по духу і по баченню, вони дуже близькі до України. І от я впевнена, що з такими партнерами можна не боятися іти. Але, наприклад, ми отримували дуже дивні пропозиції від російських дистриб'юторів, які хотіли викупити фільм. Але як же можна... Тобто вони купують всі права на світ, і потім вони самостійно вирішують, як і кому, і за скільки показувати кіно. Звичайно, є всі приводи думати, що вони можуть його і не показати, розумієте? Тобто це була б дивна якась така співпраця, бо, наприклад, якщо це інша компанія, вона так само може перепродати кіно, тому що продюсери, як правило, віддають всі права на продаж, і компанії вже займаються розповсюдженням цього фільму. Тому для нас це просто дуже багато роботи, це 24/7. А ви, Марин, ви як режисерка, маєте якусь долю впливу на те, куди поїде фільм в плані показів, звичайно, да, дистрибуції? До тих пір, поки права належать продюсеру, ми маємо право. Ні, я от якщо саме цікавлюсь, як ви як режисерка, чи це займається цією частиною продюсери, і ви до того взагалі не торкаєтесь, чи обговорюєте якось, да, куди хочемо, куди не хочемо? У нас такий handmade фільм, такі ручної роботи, так. Тому у нас мало того, наш сімейний підряд, тому що ми з чоловіком цим займаємося, і наш співпродюсер-оператор Слава, це мій друг ще з інституту, тобто у нас це все працює отак от, ми всі разом, все вирішуємо, приймаємо рішення всі разом. Sundance був нашим рішенням, у нас були інші фестивалі європейські, які теж пропонували головний конкурс, ми все-таки прийняли рішення починати з Sundance, тому це наше рішення, і це величезний ризик, але і можливість впливати напряму на долю фільму.
Яким він, яким ця доля буде, власне, ну, протягом року? Бо так, фільм живе рік, да, якщо так, так вже ну, казати, так, від фестивалів до так, прокату. Так, так. А в Туреччині, до речі, він вийде одночасно з Україною у прокаті? Не знаю цього. Не знаю, ще. У них трошки да. інша ковідна історія, у них там інші обмеження. А зараз ну, найбільший турецький фестиваль, вони дуже сильно хочуть, щоб фільм був у них в конкурсі. Побачимо. Треба... Окей, Марина, щодо самого процесу зйомок, да. де знімали, бо в принципі стизур мало що зрозуміло, тим паче це поле, да? Це поле там і... пагорби насправді, це виглядає пагорби, поле, да. але де, коли побачите... Де знімали і оця хата, да? угу. вона була відбудована? Чи це умовно якесь глухеньке село, де є закинута будівля? От цікавий знімальний процес, скільки, до речі, він тривав? Так, ми заїхали, мені здається, в липні і виїхали в кінці жовтня або навіть трошки довше. Ну, вже було холодно досить, тому що останні дні вже було, хоча нам повезли з погодою у 2019 році, жовтень не був дуже холодним, угу. прям можна було акторам бути в майках. Ми коли починали розробляти проєкт, це ще був... 17-16 рік, здається, звернулись до Інституту географії, щоб вони нам надали мапи територіально схожих місцевостей на село Грабове. Тобто нам потрібно було ну, мати цю таку естетику схожу. І вони нам прям так крапками поставили крапки в Харківській області, в Центральній Україні, але це був заповідник, і в Одеській. Зрештою, ми зупинились на Одеській області. Знайшли прямо по цих картах село Кубанка, і там була величезна робота з побудови декорації, тому що ви бачили, будинок напіврозвалений, він має бути таким, щоб він не завалив всю знімальну групу. Мало того, у нас в кіно фактично все це один кадр, ну, епізоди зняті одним кадром. Угу. Це означає те, що має бути світло, техніка, рейки. Гріпи, цех арт, цех художній цех. Ну, все має працювати навіть не як годинник, а як, я не знаю, більш точний організм, як Тесла. Тобто, якщо не буде Тесли в організації, то це один кадр не вийде. І навіть той кадр, про який ви говорите, це ранок, це така була амбіція зробити це одним кадром. І, ну, це треба подивитися. Okay. Таке... Завдання такі були прям дуже амбітні, і добре, що ми з ними впорались. Окей, скільки тривав знімання, ви сказали, з липня по ну, тобто кілька місяців, да, там так, ми на локації знаходилися. Місяці. Зараз так дуже важко сказати, тому що деякі епізоди вони потребували пробу з камерою, ну, так як, наприклад, перший епізод, тобто це треба будувати, придумати конструкцію, як це зробити одним кадром. Ну, в свої моменти, тобто його треба, все має бути відпрацьовано, все має спрацювати, світло має бути, природнє світло я маю на увазі, ранок має бути таким ранком, яким він має бути. Там було кілька ранків, коли хмари, ти нічого не бачиш, немає цього кольору, нема кольору, це означає, що немає ідеї того, що навіть коли війна, сонце все одно встане і сяде. Ну, це дуже важливо, цю циклічність підтримати, тобто, якщо немає сонця, навіть якщо всі готові, нема кадру. Сонце чуть-чуть да. готово. Добре. Да. Марина, я вам дуже дякую. Я дуже вам дякую за це інтерв'ю. Марина Ергоробач, друзі, була сьогодні з нами. Режисерка, авторка і сценаристка фільму «Клондайк». Бажаємо успіхів, Марині, вам, вашому фільмі, вашій величезній міжнародній команді. І бажаємо, щоб цей фільм пішов якомога далі і щоб про нього якомога більше дізналось люди не тільки в Україні, в Європі і світі. Ну і у вас буквально є... момент, щоб запросити, подякувати, передати щось важливе тим людям, які вже скоро. А ми поки не знаємо, так, коли «Клондайк» вийде ну, у прокат. Восени хочеться. Восени. Тому до осені ми чекаємо обов'язково і підемо дивитись «Клондайк». Так, я хочу своїй групі подякувати вже вкотре. Вважаю, що дякувати дуже важливо. Групі подякувати і тим людям, які відстоюють принципи, в які вони вірять. Дякую вам. Дякую вам, друзі. Ну, а з вами ми зустрінемося вже наступного тижня. У нас будуть нові кіномейкери, кінопрофі, з якими ми також будемо говорити про кіно. Звати мене Микола Полосін. Це проект «Кіно Київ» на радіо «Київ ФМ». Ну, а всі інші випуски ви також зможете знайти на нашому ютуб-каналі «Київ ФМ». Тому дивіться кіно, бо воно різноманітне, підтримуєте українське кіно. І побачимось вже наступного тижня.
Кінокиїв. Уікенд. Тижневий дайджест кіноподій. За стійкою Микола Полосін. В моєму кінобарі для вас все найсмачніше. Новини зі світу кіно, інтерв'ю з кінопрофі та саундтреки до культових фільмів. Кінокиїв. Уікенд. На Київ FM.